Берегів Туреччини утворилася пробка затори з нафтових танкерів після того, як Анкара почала вимагати підтвердження страховки. Так повідомляє Financial Times. У кінці листопада країна попередила світових відвантажувачів нафти, що їм потрібно буде довести, що вони застраховані, аби перетнути важливі протоки країни. Це може обмежити постачання російської нафти. Нове паливо нове правило почало діяти з 1 грудня. А європейський союз та Великобританія запровадять додаткові обмеження на торгівлю російську торгівлю нафтову, що значно ускладнить отримання страховки танкерами, які перевозять цю росію. Сійську нафту раніше Китай закрив порти для суден із російською страховкою. Влада КНР поки не визнає російські сертифікати страхування. Це пригальмувало так званий східний експрес на стовиків та вугільників Російської Федерації, які відправляють до Азії вантажі.